Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я для вас приготувала гарний малюнок. Подивіться уважно. Що зображено на цьому малюнку? Так, на малюнку зображено ліс. А яка пора року настала у лісі? Звісно, пора року осінь. Ну що ж, вирушимо у подорож до осіннього лісу. Заплющте очі та скажіть: 1, 2, 3, в осінній ліс потрапимо ми. Діти, у цьому лісі мешкають звірі, а щоб дізнатися, хто тут мешкає, потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Так, мої любі, це заєць. А які у зайця вуха? Правильно, довгі. А якщо у нього довгі вуха, то який він? Звісно, вухатий. А як ви вважаєте, навіщо йому такі вуха? Ну, зрозуміло, вони йому потрібні, щоб добре чути. А які передні лапи у зайця? Так, короткі. А які задні лапи? Правильно, довго. А навіщо йому такі лапи? Правильно, за допомогою таких лап зайчик добре стрибає і швидко бігає. А як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Так, наприкінці осені сіре хутро зайця змінюється на яке? На біле. А навіщо? Так, для того, щоб вовк та лисиця не розгляділи його на снігу. А яким ще стає хутро зайця? Правильно, хутро стає теплішим та густим. Ось так зайчик готується до зими. Наступна, дітки, загадка. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це? Так, це лисиця. А яка лисиця? Правильно, вона руда, хитра, пухнаста. Звісно, дітки, лисиця дуже хитра. Яка вона, як можна сказати? Так, хитрюща. А де живе лисиця? Правильно, вона живе у норі. Наступна загадка. У пору холодну ходить злий голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це, діти? Правильно, це вовк. А вовк який? Так, сірий, лахматий. А ще який? Сердитий, великий, злий. Коли вовк дуже злий, то який він, як можна сказати? Звісно, злющий. Діти, вовк та лисиця взимку не впадають у зимову сплячку та запасів на зиму не роблять. Ну що ж, слухайте наступну загадку. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це? Так, це ведмідь. А який ведмідь? Так, чую, він великий, клишоногий, бурий, сильний. А яка у нього шуба? Так, у нього товста і тепла шуба. А що він полюбляє їсти? Так, спілі ягоди. Ще що? Різні горіхи. І полюбляє жолуді. А ще ведмідь полюбляє, що, дітки? Мед. А що робить ведмідь узимку? Узимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Наступна загадка. Слухайте уважно. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? А вже ж, це білка. А яка білка? Руда, пухнаста, прудка. А ще яка? Маленька. А який хвіст у білки? Так, довгий і пухнастий. Як можна сказати? Яка білка? Так, хвостата. А де живе білочка? Так, на дереві у дуплі. А як вона готується до зими? Так, вона збирає гриби, горішки. Дітки, а як змінюється хутро білочки наприкінці осені? Так, наприкінці осені руде хутро білочки змінюється на світло-сіре. Влітку білочка руденька, а взимку сіренька. А навіщо?
Для того, щоб її не було помітно, на дереві, щоб вона ховалася від кого? Так, від ворогів. Нам уже час повертатися з прогулянки. Заплющте очі та скажіть: 1, 2, 3, додому повернемося ми. Ось ми з вами, дітки, вже й дома. Діти, пригадайте, а кого ми зустріли в осінньому лісі? Так, зайця, лисицю, вовка, білку і ще кого? Ведмедя. А до яких тварин, диких чи свійських, належать ці тварини? Правильно, до диких тварин. А чому ви так вважаєте? Звісно, тому що вони проживають в лісах і самі собі здобувають їжу. Дякую, дітки, ви сьогодні справжні молодці. До нових зустрічей!